Президент Володимир Зеленський доручив виконувати обов'язки голови СБУ першому заступнику Баканова Василю Малюку. Про це йдеться в указі від 18 липня на сайті глави держави. Іншим указом, який опублікували 17 липня, Зеленський призначив Олексія Симоненка, тимчасовим виконувачем обов'язків генерального прокурора замість Ірини Венедіктової, натомість заступник керівника офісу президента Андрій Смирнов заявив, що генпрокурора Ірину Венедіктову та очільника СБУ Івана Баканова не звільнили, а тимчасово відсторонили для проведення розслідування.